Вітаю вас! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На Бродівщині підлітка вбила блискавка. Шості роковини за Віталієм Бахуром. Без маршрутки. Мешканці Золочівщини скаржаться на неможливість добратися до райцентру. Затвердили, на Львівщині буде 7 районів та 73 об'єднані територіальні громади. Молоді люди у Золочеві прибрали територію біля стадіону. Чому так довго ремонтують площу Вічеву у Золочеві? На Хмельниччині втопилася дитина із Золочева. Наслідки негоди. Мешканці сіл на Золочівщині скаржаться на підтоплення. Негода зачепила і обласний центр. У Бріховичах через негоду дерево вбило жінку. З початку року на дорогах Золочівського району сталося 74 ДТП. У місті Золочів на місці пожежі виявлено тіло жінки. Золочівські медики, сесія райради та продовження контракту. 13 червня 2020 року у селі Підгірці Бродівського району сталася трагедія. Блискавка вбила підлітка. Як Золочів.нет повідомив начальник слідчого відділення Золочівського відділу поліції Андрій Рапа, за попередніми даними, 13 червня близько 18 години у селі Підгірці 16-річний хлопчина випасав в полі худобу. Вдарила блискавка, хлопець загинув. Будьте обережні під час грози. Як відомо, блискавка зазвичай б'є в найвищу перешкоду на своєму шляху. Самотня людина у полі – це і є та сама найвища перешкода. Ще страшніше – опинитися під час грози на підвищеній місцині. Якщо ви з якоїсь причини залишилися у полі віч на віч з грозою, сховайтесь у будь-якому заглибленні – канаві, яру або самому низькому місці поля. Сядьте на присядки і пригніть голову. Уникайте води. Вода – відмінний провідник струму. Удар блискавки поширюється навколо водойми в радіусі 100 метрів. Нерідко вона б'є в береги. Під час грози не можна купатися, ловити рибу. Необхідно подалі відійти від берега, намагайтеся сховатися. Минуло 6 років з часу, коли терористи збили військово-транспортний літак повітряних сил Збройних сил України Іл-76. На борту літака, окрім 9 членів екіпажу, перебували 40 військовослужбовців. Усі вони загинули. У збитому Іл-76 загинули військові з кількох областей України, і серед них був і наш земляк Віталій Бахур. Віталій навчався в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Після закінчення отримав направлення на службу в Дніпропетровську область. Віталій Бахур – заступник командира батареї, інструктор з ПДП, старший лейтенант. 20 червня 2014 року президент нагородив загиблого Віталія Бахура орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. На стіні Зозулівської школи встановили меморіальну дошку із написом «Тут навчався Бахур Віталій Володимирович, 2 липня 1989 року народження. Загинув за Україну 14 червня 2014 року». 26 липня 2014 року із Віталієм Бахуром прийшли попрощатися кілька тисяч людей. Плине кача, води сині. Нам кож моя не лайме. Похований герой у селі Зозулі. У нього залишилася маленька донечка і дружина. Як кожна жінка мріє мати чоловіка, як то кажуть, ідеального. У мене він був такий ідеальний. Він в мене був ідеальний, все, що Бог міг вкласти в ту людину, все було в ньому. Як всі знають, у зв'язку з карантином призупинено пасажирські перевезення. Це стало справжнім випробовуванням для мешканців сіл, адже не всі мають приватний автомобіль і часто добратися до райцентру просто нічим. А найважче, коли людям потрібно до міста не за покупками, а по потребі у зв'язку зі станом здоров'я.
Ну що, насчет тих маршруток, то можна сказати, подозбірували тих крахоборів. Вони всі кишені понабивали. Вони тепер не хочуть їхати, бо все спихає на дороги. Той знов на карантин спихає, бо він сам карантин не сидить, а люди вмирають, вже карантин, все, будьте здорові. Людина вмерла на серце, він спихає на коронавірус, на хворобу спихає. І такими темпами всі наживаються. Починає від докторів, кінчає тими всіми крахоборами, що є в районі, в області і тим тому подібне. Приїхав тільки що з міста, бо сусід їхав машиною, взяв мене, але мене не будуть кожен день хтось возити. Я онкохора. Мені треба поїхати за таблетками, мені треба їхати аналізи часто здавати. А чим сюди брати до того міста? Що робити? Тож не таке, що вони мають тисячі зарплатів, вони мають чим їздити, а ми не маємо, прості люди не маємо чим сюди брати, чим їздити. Ми маємо по 1500 пенсії. То можна вижити в селі. Автобуси що їдуть? Не їдуть. То кілько їдуть? Взагалі не їдуть. Кілько вже 4 місяці ніхто не їде, карантин ніхто не їде. То маршрутку можна пустити 7 година, а не 8. І туди, яка 12-та, і хоч нормально, щоб пустили нормальну маршрутку. Комісія бере на себе відповідальність, щоб не було менше заражень тим вірусом, і вона має розглянути, якщо буде спад коронавірусу COVID-19, то вони розглянуть питання і запустять, але в першу чергу вони запускають рейси приміські, а вже міжміські вони вже в другу чергу запускають. Бо наш рейс Львів-Кропивна є міжміський, а решта вже в районі є приміські. Там у нас є так на завада, підприємець, а там є Наливайку, там ще другі підприємці, розумієте? І вони не мають розглядати і мають мені дати відповідь, чи вони відхиляться далі термін запускання маршруток до нашої території, наше села, чи вони якісь там дадуть, може, такі невеличкі там раз на день чи два рази на день, щоб людина поїхала собі, купила якісь лікарства до аптеки або ще чого, бо люди вже другий місяць не мають чим добратися, і то ви бачили самі, дороги у нас поганенькі, і з тим коронавірусом ніхто нічого не почав робити, хоч заплановано на нас ще виділено щось коло 10 мільйонів гривень. Але коли вони будуть опрацьовували чи будуть працювали ті хоча б які кілометри чи два поремонтували, хоч би ті ямки залатали, то ми не знаємо. 12 червня на позачерговому засіданні уряду розглянули питання формування районів, що стало завершенням основного етапу адміністративно-територіальної реформи. Зокрема, на Львівщині передбачено функціонування 7 районів та 73 об'єднаних територіальних громади. Це Львівський, Яворівський, Червоноградський, Дрогобицький, Самбірський, Золочівський та Стрийський райони. У Золочеві спільнота молодих людей, які назвали себе нетипові, зібралися та прибрали територію стадіону біля ЗРЗ. Коли ми прийшли сюди грати саме ігру «Мафія», ми зрозуміли, що ми пройшлися по території, зрозуміли, що тут дуже багато мусору, сміття, яке залишають собою люди. Все через те, що воно, скажімо так, не організовано тут. Воно нічим не регулюється, тут стоїть у нас лише єдиний бак, і люди самі по собі не хочуть викидати його, нічого не хочуть робити, і тому все просто скидають на одну купу. І тому ми вирішили, що не буде зайвим поприбирати на цій місцевості, адже тут я вважаю, що ця місцевість не предназначена для того, щоб люди ходили сюди випивати алкогольні напої. А я вважаю, що ця місцевість для того, щоб люди пограли в футбол, займалися спортом, бігали. Поки що ми не організація, ми просто групка людей, нас є 5 людей, і ми називаємося нетипові, в нас є в інстаграмі наша сторінка, ми молодіжна, соціально-розважальна така групка, і ми хочемо організовувати всякі розважальні вечори. У нас вже була перша подія, це гра «Мафія» минулого тижня, і сьогодні ми вирішили зібрати людей і прибрати територію біля стадіону ЗРЗ. Я сьогодні вирішив долучитися до цього проекту «Нетипові» і допомогти їм в прибиранні цієї місцевості біля стадіону ЗРЗ. Так. І також я прошу залучатися всіх небайдужих до цієї організації і займатися дійсно корисними речами, якщо у вас є вільна хвилинка. Я волонтер, який долучився до нової спільноти «Нетипові». Це спільнота для молоді в нашому Золочеві, тому що чому я
я долучився сюди банально просто, тому що нам в Золочеві не вистачало давно такої спільноти, де б ми, молодь, збиралися і робили щось корисне. І от сьогодні є така перша акція. І, власне, я дуже багато чув від своїх ровесників, від багатьох людей, що от, типу, якби було щось в Золочеві, ми б 100% йшли і робили. І от багато з тих, хто мені то говорив, я їх просто тут сьогодні не бачу. Зато я бачу тут сьогодні зовсім інших людей, які не говорили, що ми б там щось робили, а просто прийшли і просто почали робити. Мабуть, не тільки кожного золочев'янина, але й гостей міста Золочева цікавить питання, чому так довго ремонтують площу Вічеву. Відповідь на це запитання ми шукали разом із підприємцем Ігорем Бартківим. Другий рік підряд жителі міста і району відчувають незручності в зв'язку з реконструкцією центральної частини міста. Це все можна зрозуміти, якщо б перекрили, зробили і відновили рух. Але виходить в нас так, що минулого року півроку не можна було тут проїхати в центрі. Цього року знову вже скоро буде півроку, як не можна тут проїхати. І таке виникає питання, чому так? Чому за один раз не зробили? Чому вони вже друга спроба перекривають рух? І це все можна було зробити давно і забути за це. Але чому так? Тому що йде банальне відмивання коштів. Наприклад, якщо реконструкція цієї площі в 2017 році, згідно кошторису, коштувала 33 мільйона, то зараз, ну, рік назад, в 2019 році, вже вона коштувала 60 мільйонів. Але дивно, тому що якщо взяти, то площа реконструкції зменшилась, тому що, наприклад, мій син поселив тут бруківку. Тут вже не треба вкладати гроші. Правильно? Ну, значить, мало здешевіти, мало бути не 33 мільйони, там, а 32, 32,5. Але вийшло так, що 60 мільйонів зараз коштує. А чому так коштує, я розумію. Тому що минулому році вони розкопали цю всю траншею, дорогу, і кинули каналізацію. Все, very good, зробили, добре. Вони засипали. Замість того, щоб зробити всі одночасно комунікації за той час, і воду, і світло, і телефонні комунікації, вони це все засипали. Після того, як вони це все засипали, після заміни каналізації, вони почали ще раз копати. Кинули воду, траншею викопали, знову засипали. Після того, восени минулого року, там кидали ще раз. Тут копали, і на Бродівській копали, кидали футлярі під майбутні електромережі. Це вже третій раз розкопали, знову засипали. Після того вони засипали це все щебнем, втрамбували, і машини їздили цілу зиму. Це здавалося так, що вони їздять по, як би мало виглядати, вони їздять по щебню, за зиму трамбують, а на літо вже мали би заасфальтувати цю частину дороги. Але не так все стало, не тут-то було. Вони що зробили? Оцей весь щебень зірвали, вивезли на сміттєзвалище. І зараз знову почали робити, умовно кажучи, це називається корито під дорогу. Тобто воно вже було готове, його треба було тільки досипати, скільки треба, і встелити асфальтне покриття. Але ж треба відмити гроші. Тепер ще от зараз бачите, вони почали копати, знову перекопали дорогу, згадали, що ще є телефонні лінії. Тобто вони тут кидали футлярі під комунікації телефонні і ось тут. Але знову ж таки, гляньте, будь ласка, от блоки поставили нові, а панелі зверху, біушні, старі. Але, звичайно, що в кошторисі спишуть, як новенькі були вони. Далі. Де ці гроші діваються? По проєкту тут мали бути перехрестя і світофор. І, значить, кинули, ось бачите, от червоне торчить землі. Кинули футлярі, кабеля, от тут має бути один світофор, там другий світофор, мають бути всюди світофори. Але вже все, вже передумали, вже їм світофори не треба, вже тепер будуть, круговий рух буде. Але гроші, що пішли платників податків, заплатили за цей кабель, за ці футляри, за ті роботи. Це банальне розкрадання грошей і витрата грошей. Ну і саме головне, розумієте, як ці роботи робляться. Я розумію цих людей, котрі працюють, вони нічого не винуваті. Їм платять зарплату, що кажуть, то вони роблять. Але як крадуть гроші? Дуже просто. От дивіться, ось стоїть ось цей каток. Бачите, він вже заржавів, вже вріз в землю. О, а на ньому кожен день списується декілька тисяч гривень. За оренду, паливно-мастильні матеріали списуються на нього. Людина, яка нібито зарплату отримує за це. А це все куди йде? Це все йде на відкати місцевій владі. На цьому заробляє місцева влада. Їм вигідно, розумієте, щоб ці роботи проводились як не можна більше дорожче. Ця площа в нас, яка зараз буде виключно оця третя частина реконструкції центру, площа, вона вже більше 60 мільйонів. Це ми можемо війти в книгу рекордів Гіннесу, це буде найдорожча площа в Європі. В
Ось тут має бути світофор, але його вже тут не буде. Але бачите, вже закопано, все заложено. Зараз треба з нього все зривати, його викидати, замочувати топливу бруківку. Це все гроші платників податків міста Золочева, в тому числі. Ось дивіться, ось цей бордюр, це був новий бордюр, минулого року постелили. Все, його вже знищили. Оце це теж люди добрі, бачите, оце закопали і знищили. Хто за це буде відповідати? Щоб ви не думали, що це голослівні звинувачення, я вам розкажу одну ситуацію. Говорив я з одним золочиським підприємцем, є такий Діжак Ігор. Він має всю техніку, не гіршу, ніж стоїть зараз перед вами. В нього є і гусеничний ескаватор, і такі ескаватори кольосні. В нього вся техніка є. Він сказав, що він це зробив би в три рази дешевше і набагато швидше. Яка ваша техніка? Гірша чи краща? Краща. Чим? Тому ескаватору 4 роки. Тому ж беру. Ще робив 60? Напевно, 24 може, а може 34. Ну, скажімо так, це неможливо, але суть заключається в тому, що ці всі роботи ви можете робити, що зараз в місті робити. І робити, а не так робити, як вони роблять. А як? Як би ви робили, розкажіть? Я би став та й робив. А не цілий рік робити один? І за півроку би ту роботу зробив, думаю. Повністю. 11 червня 9-річний хлопчик разом зі своїм молодшим братом та повнолітньою сестрою купалися на Горині біля старого млина. Під час відпочинку дитина впала у воду і потонула. Відомо, що братики приїхали до бабусі з Львівської області. Про це інформує виконавчий комітет Нетішинської міської ради. Рятувальники спільно з місцевими водолазами-волонтерами обстежили поверхню річки та підводну акваторію дна. О 18:05 тіло хлопчика було знайдено та доставлено на берег, інформує 3-й державний пожежно-рятувальний загін міста Нетішин. Як Золочів.нет повідомляли раніше, трагедія великим болем вразила серця всіх, хто знав 9-річного мешканця Золочева Артема Лазарєва, який 11 червня загинув на водоймі у Хмельницькій області. Колектив екстреної медичної допомоги міста Золочів, громадська організація Золочів.нет та однокласники і вчителі висловлюють щирі слова співчуття рідним та близьким з приводу непоправної втрати. Світла пам'ять. 10 червня 2020 року у селі Ясенівці Золочівського району випав сильний дощ. Вода, розмиваючи дорогу, неслася разом з камінням та мулом на городи, подвір'я, підтоплювала стодоли, стайні. Тут неможливо сказати, що тут було. Ви самі бачите, що твориться на дорозі. Дивіться, тут ніде нема ні ровів, ні нічого. Колись, давно тут була труба йшла. Низом йшла в рів і витікала дорога. Ну, як вода, так, ну, завжди була вода, але не такими способами. Дивіться, що робиться. Тут так, якби, я не знаю, тут пройшло так, якби ураган якийсь. І все людям, подивіться. Ви подивіться на городи, що робиться. Все позатопляло повністю. Люди, які йдуть з похороном, вони підіймаються цією понівеченою дорогою до нашої церкви. І я тут живу 31 рік, і всі ці роки є проблема з цією дорогою. Немає канави, немає почищених труб. І тут я знаходжуся поряд біля забитої труби, яку я вважаю, якщо би почистили і викопали рови, то скид води був би в сторону рову, там така є так звана, як люди називають, дебра, де вона сполучається з центральним ровом, канавою, де є скид води на територію вже за переїзд, за залізну дорогу. Я що можу вам чим допомогти разом з Ігорем Михайловичем Діжиком, він має техніку, я йому там компенсую паливо, ще там щось доплачу і дадуть техніку, але ви самі кожен коло себе чи йдете до сусіда і кажете, шановні, давай нам треба, щоб коло тебе викопити то все. Якщо ви будете купи трималися, вам викопують ті рови. Я можу вам запропонувати 2 фури щебня, ну 80 тонн. Дуже добре. А ви вже з людьми розпорядіться, де його висипати, чи не висипати, чи рови спочатку де робити. Ви робіть, як вважаєте, за потрібне. Дійсно, у нас вчора пройшла гроза, дорога в нас ця є. Це дорога не є комунальної власницької ради, це дорога є загального користування, її обслуговує департамент автомобільних доріг Львівської області. Я обстежував цю дорогу
вчора і сьогодні обстежував, і дійсно вона є зруйнована грозою. Я зателефонував в адміністрацію сьогодні Шевчуку Юрію, також підряднику цього Галабуді зателефонував і в департамент автомобільних доріг. Вони мені відповіли так, ну в департаменті сказали, що сьогодні після обіду вони приїдуть, комісія приїде, обставить цю дорогу, прийме таке рішення і завтра будуть робити. Звичайно, я глибоко вражений тим, що є такий підприємець Бартків, який відкликнувся зразу на цю і надає допомогу. За свій кошт купили труби, зробили, купили бетонні лутки. Ми зробили рів. Але перепрошую, вода йде, так як ви розумієте, що тут низовина, і той рів треба зачистити і самого верху зробити в належному рівні і воду пустити не по дорозі, а пустити сюди. І бачите, що тут низовина заливає ось ці хати, і вода прямує і заливає аж цю нижню хату повністю. Зверталися неодноразово до голови сільської ради, я вам кажу, порадив покласти собі перед брамою бордюри. Машини переносити не будемо, насипали ми горба, слухайте. Але попри то, така злива, як була вчора, повірте, вода все рівно йшла на подвір'я. У селі Гологори гроза теж наробила лиха. Майже до вікон вода була, то страхіття, Боже. Я думала, що вже ще втоплю, і то ще нікого не було. О, видите, о, дивіться, вони психу підняли, психу кинуло під диван, тут диван вже винесли, психу, о, видите, як. О, повиносили вже трохи. Ну, так, чуєш, там мусиш, бо немає де спати. О, о, дивіться, о, видите, ту вода пішла, певно, під підлогу, о, килими, все, що на мулі, і ту палац, все на мулі. О. То вода хоч пішла тут трошки? Так, то вона пішла під той, о, ну, та, о маєте, все? О, мебель, все, о, видите, дивіться, все і мебель, о, все помочене. 11 червня у Львові підтопило вулиці внаслідок грози. У Брюховичах через негоду дерево вбило жінку. Про це повідомляють у селищній раді. Внаслідок буревію та шквального вітру по вулиці Макаренка у Брюховичах на дачний будинок на прибудинковій території впало дерево. Дерево впало на жінку, яка в той час знаходилася у будинку. Жінка померла на місці. 11 червня 2020 року орієнтовно о 17:21 надійшло повідомлення про те, що внаслідок сильних складних погодних умов, сильного вітру впало дерево на дерев'яний будиночок і придавило жіночку. Зі слів матері даної жіночки, перебували ще в даному будинку чоловік даної жінки і двоє дітей, але на момент сильного вітру і дощу чоловік встиг забрати двох дітей і вони десь перебували за межами даного будиночку. Жінка, зі слів даної матері, вона не встигла вибратися, так і перебувала на ліжку, її придавило під тягарем дерева. Прибуло три відділення пожежно-рятувальних відділення, надавались роботи по обрізанню корона дерев, вивільнення тіла даної жіночки і передачі її працівникам поліції і медицини. Значить, використовували аварійно-рятувальний інструмент, мається на увазі бензоріз, обрізали гілки, щоб можна було підняти даний стовбур дерева, і використовували пневматичні подушки. Також були до даних робіт задіяні місцеві жителі, які за допомогою тракторів також здійснювали роботи по розчищанню дерев'яних завалів і розчищанню цих обрізаних гілок дерев. Від початку 2020 року працівники Золочівського відділу поліції склали 84 протоколи щодо водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. На дорогах Золочівщини за цей період відбулось 74 дорожньо-транспортні пригоди. Загинуло троє людей, 18 отримало травми. Основними причинами ДТП являється недотримання дистанції, перевищення безпечної швидкості, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехрест, керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Йдеться у повідомленні Золочівського відділу поліції. Зокрема, у суботу, 13 червня 2020 року, на автодорозі Львів-Тернопіль біля Золочева сталося ДТП за участі вантажівки марки «МЕН» та легкового автомобіля марки «Форд».
За попередніми даними, всі живі. Шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху та будьте уважними на дорогах. 9 червня о 12-й годині до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в місті Золочів на вулиці Богдана Хмельницького, 7. Пожежа виникла в квартирі на третьому поверсі 5-поверхового житлового будинку. На місце події був негайно направлений пожежно-рятувальний підрозділ міста Золочів. Через щільне задимлення довелось працювати в апаратах захисту органів дихання. Під час проведення розвідки пожежі в квартирі було виявлено тіло власниці 1927 року народження. Завдяки оперативним та професійним діям рятувальників вдалося не допустити розповсюдження вогню. Пожежу локалізували о 12.18 та ліквідували о 12.28 в складі ланки газодимозахисної служби. Вогнем знищено речі домашнього вжитку на площі 5 квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучили 3 рятувальників та 1 одиницю спецтехніки. Йдеться у повідомленні Державної служби надзвичайних ситуацій. Обставини події та причина виникнення пожежі встановлюються золочівськими правоохоронцями. 10 червня 2020 року під Золочівською районною радою стояли медичні працівники на підтримку головного лікаря Золочівської центральної районної лікарні Ганни Самчко-Ашвілі. Згодом на сесії районної ради депутати проголосували за продовження контракту із Ганною Самчко-Ашвілі терміном на 5 років на посаді директора Золочівської центральної районної лікарні. Попередні президії у нас було проговорено ті питання, було домовлено, що ми окрему сесію, тобто ми цю сесію закриваємо і в 20-х числах ми проведемо наступну сесію, присвячену виключно медицині. Це перше, по звіту керівника, друге, це по продовженню контракту. Як ми бачимо, в нас сьогодні відбулося те, що те питання зі слова заштовхують, пропихають з свистами, з порушеннями. Перше, що самого головного регламенту районної ради, згідно яким працює районна рада, з порушенням всіх можливих законів місцевого самоврядування, точніше закону про місцеве самоврядування, з порушенням постанов Кабінету міністрів, з порушенням наказів МОЗу і так далі. Наш головний лікар, якої контракт закінчується 1 липня 2020 року, згідно даного контракту, мала можливість на подання заяви на його продовження. Така заява була подана нею і, відповідно, пройшовши більше місяця часу, реакції на дану заяву не відбувалося. Тобто нашому керівнику не дали змоги звітуватися за свою проведену до роботу і не вказали чітких дій після місяця звернення, що має бути, як далі має відбуватися. Наступає 1 липня, воно дуже близько, це буквально 3 тижні, і як має в подальшому відбуватися керівництвом нашої лікарні. Відповідно, для медиків виникло багато незрозумілих запитань, і сьогодні ми вирішили вийти до нашого власника, наш власник – Золочівська районна рада, щоб отримати пояснення так, щодо подальших кроків в керівництві нашим закладом. Вирішилась доля нашої лікарні, тому що сьогодні розглядалось питання про продовження контракту з головним лікарем Анною Михайлівною Самчко-Ашвілі. Ще 30 квітня вона написала заяву на продовження контракту, але зі слів, навіть сьогодні Анна Михайлівна виступала на сесії і сказала, що це десь такий депутат, як Ляшовський, Цибрій. Ляшовський, це є помічник Тараса Івановича Ботенка, перешкоджали, власне, щоб те питання було розглянуто на сесії. І сьогодні так само воно в порядку денному не стояло, хоча розглядалося на президії, але президія не прийняла, тобто не затвердила це питання в порядок денний. І сьогодні ми бачили біля районної ради, на сесії було чимало медиків, вони за свій рахунок взяли відпустки. І сьогодні прийшли на підтримку Анни Михайлівни, і склалося все дуже добре, тому що практично всі в повному складі депутати, які були на сесії, проголосували за продовження контракту з Анною Михайлівною ще на 5 років. Те, що сьогодні трапилося, можна назвати таким, знаєте, кавалерійським штурмом, коли всупереч
регламенту, супереч закону про місцеве самоврядування, протаскується рішення, яке могло і без того пройти, бо все-таки нині діючий керівник має досить високий авторитет в медичних колах, досвід роботи і має всі підстави претендувати на цю посаду. І тут питання перевели, знаєте, в таку площину особистостей. Хто загарну Михайлівну, хто проти, розумієте, поділили людей, поділили медичне середовище, застосовувався адміністративний тиск. Все це нагадує, знаєте, недавні комуністичні часи або часи Януковича, коли адмінресурс впливав на рішення тих чи інших людей. Хоча можна було і спокійно ці всі питання вирішити. Я спілкувався з багатьма лікарями і озвучував свою позицію. І я публічно її озвучив на сесії і публічно ще раз можу оголосити перед золочів'янами. Моя позиція така, що в незалежності від персоналів, від імен, мав відбутися демократичний конкурс на заміщення вакантної посади, в якому могла прийняти участь і нині діюча керівник, і інші можливі альтернативні кандидати. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або коштами у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. До зустрічі!